Юним криворізьким баяністам, найперспективнішим учням 6 та 8 музичних шкіл, пощастило найпершим. Вони брали майстер-клас у самого Володимира Мурзи. Як правильно поставити руку, як краще зрозуміти задум композитора, і ще безліч цінних порад почули хлопці-музиканти з вуст баяніста-профі. Треба вислушувати все, що ти граєш. Ні, тяп-ляп грати, а так, розуміти, що ти граєш. Я його майстерство оцінюю як замечательному. Він пройшов довгий учобу, він на це вивчився, він професіонал. Професор Одеської державної музакадемії імені Антоніни Нежданової, заслужений артист України Володимир Мурза у Кривому Розі не вперше. Проте подібних зустрічей не пригадує. Йому, як носію баянної культури, завжди досить цікаво оцінити її рівень у різних містах країни. Благодаря, може бути, ентузіазму, педагогам, традиціям, які тут зберігаються, ще з совєтських времен, педагогам, які мають вже доволі солідний стаж в своєму ділі, вот уровень довольно высокий. Я это отметил для себя, и было очень приятно заниматься при живой публике, которая не просто слушала, а живо реагировала на то, что происходит на сцене. Поэтому сегодня я со своей стороны, как педагог, получил удовлетворение. До нашого міста знаменитий одеський гість небайдужий ще й тому, що звідси родом його дружина Світлана Мурза. Сама випускниця Криворізького обласного музичного училища, вона сприяла культурному обміну між школами народних інструментів Одеси і Кривого Рогу. Я так і спомінаю свої лучші роки у молодості. Це училище, замечательне місце. Я всім розказую, які в нас преподаватели, яке у нас замечательне училище, де воно взагалі розположено. От недавно приїжджав к нам з візитом оркестр наш народних інструментів. Він потряс всю Одесу. Із 4 колективів, от які ми буквально за неділю услышали, наш найкращий. Цікаво, що створюючи малюнок концерту, одеські музиканти окремим номером виділили спільний виступ з криворізькими народниками. Наші оркестранти сприйняли це як визнання своєї майстерності та високого рівня підготовки. З цим погодилася і вибаглива публіка. Ці видатні майстри також були солістами з нашим оркестром народних інструментів нашого Криворізького обласного музичного училища під керівництвом Дмитра Миколайовича Ільїна і Єлизавети Юрівни Муль. Вони виконали цікаву різноманітну програму, і це спілкування є дуже важливим для наших учнів, для наших викладачів. Концертна програма була доволі строката. Молодих талановитих баяністів, учня Володимира Мурзи Бориса Талька та молодшого сина династії Олексія Мурзу змінив на сцені голова роду. Після баянного соло настала черга квартету, до складу якого увійшли все той же Володимир Мурза баян, Олександр Мурза балалайка, Світлана Мурза домра та Борис Талько контрабас. Вони виконали твори з класики баянної музики і композиції сучасних авторів у цікавих аранжуваннях. Музиканти запевнили нас, що Одесу і Кривий Ріг музика поєднала міцно і надовго.